Ви, напевно, думаєте, що я зійшов з розуму, записуючи відео про фруктові чаші, про створення фруктових чаш для кальяну у 23-му році. Навіть на сьогоднішній день це один з найпопулярніших пошукових запитів та одна з найпопулярніших тем, яка пов'язана з кальяном. Плюс, враховуючи швидкий розвиток україномовного контенту на Ютубі, я вважаю, що це відео необхідне бути на моєму каналі. Тому сьогодні в цьому короткому відеоматеріалі я розповім, як просто і швидко зробити фруктову чашу для кальяну. Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І поки буде йти заставка, підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і постав авансом лайк. Поїхали! Для створення фруктової чаші можна використовувати майже будь-які фрукти та ягоди. Сьогодні буде максимально простий і класичний приклад, тому що наша задача – зробити швидко і просто фруктову чашу. Найпопулярніші фрукти для цього – це грейпфрут, апельсин або іноді також використовують яблуко. Можна не тільки фрукти використовувати, це може бути перець або хтось робить на картоплі, але таким ми сьогодні займатися не будемо. Для нашої фруктової чаші нам знадобиться фрукт, я вибрав грейпфрут сьогодні, ніж один, ніж для вирізання серцевини, також потрібен буде регулятор жару, який ми будемо встановлювати, і або невеличкий шматочок губки для миття посуду, або зубочистки. Я раджу брати губку, тому що це все-таки швидше і простіше. Переходимо до самої роботи. Якщо ви думали, що вирізання – це щось страшне і складне, то ні. Потрібно зробити всього декілька дій. По-перше, нам потрібно зрозуміти, як фрукт буде ставати на кальян. Я рекомендую, от як він стоїть, так ми і будемо його ставити. Ось. Тут у нас низ, тут у нас верх. Наступним кроком нам потрібно зробити рівну посадочну частину для нашого регулятору жару. Для цього ми на фрукт перевертаємо регулятор і ставимо його ось таким чином, щоб зробити невеличку замітку, як нам необхідно буде це вирізати. Якщо ви вже більш досвідчений майстер, то можна це робити одразу на око. Але якщо не хочете експериментувати, то краще робити замітки. Зробили? Молодці! Тепер по нашому начерченому колу просто відрізаємо верхню частину нашого фрукту. Якщо чаша виглядає не досить презентабельно на цьому етапі, не переймайтесь. Ми все виправимо ближче до кінця. Наступним кроком ставимо ніж під кутом 45 градусів та вирізаємо середню частину саме для нашої кальянної суміші. Нам потрібно заглибити ніж приблизно на 2-2,5 см, вирізати м'якоть. Наступна частина – це вирізання отвору. Для цього нам необхідний вже буде ніж для вирізання серцевини, і ми просто робимо по центру отвір. Дуже багато соку. Для того, щоб зменшити кількість вологи, нам потрібні серветки. Просто затикаємо їх у наш фрукт близько 2 хвилин. Нам це все необхідно для того, щоб вони вібрали в себе зайву вологу, яка нам не потрібна. Їдемо далі. Звісно ж, закладку можна трішки розширити. Якщо ви хочете, щоб забивка кальянної суміші була не 17 грам, а більше, іноді роблять на 20-25, то все, що вам необхідно, це трішки вирізати серцевину, що я зараз і зроблю. Готово. Промокуємо це ще раз серветками. В принципі, досить. Наступним кроком нам потрібно зробити рівний бортик для того, щоб регулятор жару впевнено і міцно стояв на нашому фрукті. Знову ж таки, беремо ніж і рівняємо наші борти. Ну, начебто все майже готово. Останній штрих – це губка. Можна використовувати також зубочистки, можна якісь інші палички від сірників, якщо у вас під рукою немає губки. Це необхідно для того, щоб покласти в отвір, і наша кальянна суміш просто не падала в кальян. Чаша, в принципі, готова.
Ну і тепер, як з будь-якою чашею, нам потрібно зробити забивку. Які продукти краще підходять під ті чи інші фрукти? Взагалі, я рекомендую робити так. Забивайте ті смаки, які подобаються вам. Просто подобаються, окей, давайте так. Або які, ви думаєте, будуть підкреслювати смак фруктів. У мене грейпфрут, тому я взяв на сьогоднішню забивку пінг-бум від Space Tea і хочу додати ще трішки Pine Wine від Lauda. Це хвоя з нотою ягід. Все майже готово, тепер я пропоную зробити такий невеличкий дотик, мінімальний буквально, для того, щоб все ж таки ми відчували більш насичену нашу кальянну суміш, тому що основна задача фруктової чаші – це взагалі зробити досить насичений, яркий і смачний кальян. Перевіряємо тягу. Все чудово. І фінальний штрих – це металеве кільце, яке я раджу класти на борти вашого фрукта. Тому що якщо ми поставимо гарячий регулятор жару на нашу фруктову чашу, це все буде запікатись і потім це все важко буде відчищати. Найкраще і найпростіше тут – це взяти фольгу, зробити ось такий прутик і як кільце покласти його на нашу фруктову чашу. Все, це був наш останній етап, тепер ми можемо чашу ставити на кальян, я розпалюю вугілля і повертаюсь до вас через декілька секунд, не перемикайте. Отже, в нас все готово. Регулятор жару, 4 вугілля, це все 2 хвилини нагрілось, я рекомендую ставити на фрукт саме гарячий регулятор, тому що самій чаші потрібно більше часу і більше жару для того, щоб прогрітись. І ставимо це все на нашу фруктову чашу. Чудово! Тепер дамо їй 4-5 хвилин для того, щоб вона нагрілась і спробуємо, що в нас вийшло. Що ж, наш результат. Чаша вийшла доволі живою і модель доволі працююча. Насправді це звичайна фруктова чаша, тут нема нічого неймовірного, звичайна конструкція. Якщо, до речі, друзі, ви будете використовувати якийсь більший фрукт і вам буде здаватись, що він може впасти на кальян, я рекомендую ще юзати ось такі зубочистки для того, щоб зробити опори. Просто вживлюємо їх у фрукти, у вас будуть такі невеличкі дерев'яні опори, які не дадуть вашій фруктовій чаші впасти. Але зазвичай це використовується, коли вже йдуть фруктові конструкції з декількох фруктів. А так, це звичайна фруктова чаша, яку впевнений зможе повторити будь-хто з вас. Все, що вам необхідно, це фрукт і близько 5-10 хвилин вашого часу. І все. Я зараз не буду казати, можливо, вийде не з першого разу. Ні, все досить просто. Якщо ти уважно дивився відео і ти хочеш зробити цю чашу, у тебе є таке бажання, ти зробиш це з першого разу. Можливо, десь буде не так гарно, але зробиш ти з першого разу. Головне, повір в це. Що ж, це, в принципі, все. Невеличкий відеоматеріал, який, я дуже сподіваюся, допоможе тобі в роботі з фруктовими чашами, принаймні на початковій стадії. Якщо відео тобі сподобалось і було корисним, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу, і підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам Ютуб. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!